Я вітаю всіх присутніх. В першу чергу вітаю з цією значною подією, увагою до такої видатної постаті мистецької, як Павло Іванович Муравський. І, звичайно, це подія культури України, подія мистецтва України. І за цією подією, за цією енергетикою цієї події, звичайно, добра перспектива розвитку хорового мистецтва України. І велика вдячність організаторам цього зібрання і цієї уваги до постаті Павла Івановича Муравського, тому що однозначно Павло Іванович Муравський – це та постать, яка є прикладом сьогодні, практично для всіх хормістерів, хто менше, хто більше знав Павла Івановича Муравського. Мені пощастило в числі багатьох присутніх тут бути студентом хорового класу, який керував Павло Іванович Муравський. І я би міг безліч часу приділити цьому процесу, який проходив у хоровому класі Павла Івановича Муравського. Звичайно, цікавому, самобутньому, неординарному, але тема сьогоднішнього нашого зібрання, звичайно, дав можливість про це говорити багатьом іншим, а мені запропоновано зосередитись на окремій темі. Разом з тим, хочу сказати, що вже в хоровому класі Павла Івановича Муравського і, звичайно, разом з тим і в класі таких видатних майстрів, як Михайло Андрійович Бердянніков, я зрозумів, що уже тоді ми повинні були думати про те, що нам дають наші вчителі, щоб мати своє майбутнє як професіонали, і повага, і шана до вчителів – це є, звичайно, запорука того, що ми сьогодні маємо, що ми здобуваємо, і те, що ми несемо вже учням, і несемо, звичайно, культурі і світу. І тут назву отакий вислів Павла Івановича Муравського, який мені на все життя запам'ятався, і сьогодні не звучало з численних його фраз, афоризмів. Якось на репетиції хору консерваторії під час роботи одного з студентів над державною програмою Павла Іванович сидів, він щось там бурчав, а потім каже: «Бездар породжує бездар, а талант породжує талант». Для мене ці слова зайшли в душу, в серце і в розум на все життя, що якщо ми беремося за роботу, ми повинні і думати про те, що хто ми є, щоб ми дійсно породжували таланти. І мені приємно бачити в числі сьогодні присутніх тих людей, які багато роблять для хорового мистецтва, завдяки тому, що ми отримали від своїх вчителів, таких як Павло Іванович Муравський, який назавжди в наших серцях, в нашій пам'яті, і який послуговує, знову ж таки, прикладом для нашої діяльності. Сьогодні я хочу до цього преамбули сказаної додати, що ще навчаючись в консерваторії і вже під час закінчення навчання і після його закінчення, я, звичайно, от маючи таких вчителів, завзірець думав, може, і за якісь такі великі завдання, а що я міг зробити? Ну, створити просто хор, керувати хором. Звичайно, ми цьому вчилися, ми це любили, ми фанатично любили, бо ми збиралися, тут Вітя Степурко, Микола Борщ, ми збиралися по неділям, ми співали, наскільки ми були запалені, співали музику Паністріни, Баха, Бортнянського і так далі. І я замітив таку проблему, ще тоді будучи студентом, що хорового співака і тим більше хорового диригента треба починати виховувати значно раніше, ніж середній спеціальний чи тим більше вищий навчальний заклад. Точно так, як виховувати виконавців і педагогів різних інших жанрів, інструментальних. І для декого це було пізно. І дехто не розумів Павла Івановича, на превеликий жаль, що робить Павло Іванович. Тому що запізно вони були причетні до хорової справи, до хору. І я тоді подумав, що якщо мені вдасться, я би хотів започаткувати хорову школу як навчальний заклад. І я би був радий, щоб таких навчальних закладів було багато сьогодні в Україні 5. Де вже любов, не
просто до хору, а до самого процесу формування хорового співака, бо ми знаємо, що це особливий співак, який повинен володіти величезною кількістю навичок, теоретичних знань, і які, в принципі, не завжди отримує співак, який займається просто сольним співом. Треба навчати раніше, навчати так само з 5-6 років. І не просто в хорі, а в циклі комплексного музичного навчального процесу, який дасть необхідні знання для того, щоб дійсно дати світу, дати в першу чергу Україні хорових митців, хорових співаків, які поповнять когорту професійних хорових колективів і, звичайно, хорових диригентів і диригентів симфонічних, які, звичайно, не можуть ще грати в симфонічному оркестрі 6-7 років, але можуть вчитися хоровому співу і хоровому мистецтву. Ну і так виникла ідея створення хорової школи. Чому Мукачеві? Бо це моя мала батьківщина. Хоча можна було це робити і в Києві. Коли я про це говорив в міністерстві, мені казали, а в Києві немає. Так для чого вам це? Але я казав, ну, я шкодую, що в Києві немає, але надіюся, що буде в перспективі. Діяльність Мукачевської хорової школи, звичайно, започаткована вже досить давно, час летить плину. Це 36 років успішних, яскравих, гарних. Сьогодні я подивився на нашу фотографію з Віктором Степурко, Нехотяєвим, решта Левком Миколаївичем Недіктом, велика особистість в мистецтві музичному України, хоровому, був нашим куратором. Ну так би хотілося згадувати і говорити про те, що ми мусимо пам'ятати. І от в Мукачеві, бо це мала батьківщина. Ну, якщо говорити, я зупинюсь на основних засадах діяльності хорової школи, про яку я міг би говорити безліч і з вами, і бо ми всі диригенти практики, і ми маємо в цьому потребу, щоб ділитись один з одним своїми думками, знаннями і досвідом. Ну, про те, що в хорові школи, я думаю, я так тезисно щось зачитаю, бо часу мало. Хорові школи хлопчиків, як навчальні заклади, мають давні традиції в Західній Європі, в Україні. І прикладом, звичайно, в першу чергу є Глухівська хорова школа, яка дала світу видатних майстрів, мистецтв хорової музики Дмитра Бортнянського і Максима Березовського. Це вже велике свідчення про те, яке можуть мати і мають значення такі навчальні заклади. Історія Мукачевської хорової школи хлопчиків та юнаків, однієї з перших сучасних в Україні, розпочинається з 1983 року, з часу заснування Мукачевського хору хлопчиків хорової студії, на той час, на базі яких в 89-му році створена спочатку Мукачевська міська експериментальна хорова школа хлопчиків та юнаків, а в 1991 році Мукачевська хорова школа хлопчиків та юнаків як державний заклад освіти системи Міністерства культури України. Мукачевська хорова школа хлопчиків і юнаків вже, звичайно, давно відома в Україні і за кордоном як центр дитячого і юнацького хорового мистецтва. Традиційними стали свята хорової музики, хорові фестивалі, майстер-класи, конференції, семінари, клубу хормістерів «Латвіки». До речі, діє активно, Мукачеві збирає хормістерів не тільки Закарпатської області, а всієї України і часом за кордоном. Неодноразово на базі хорової школи проводились і проводяться курси підвищення кваліфікації керівників дитячих і юнацьких хорових колективів мистецьких шкіл Закарпатської області. Хочу сказати, що в числі трьох мистецьких шкіл області 65 Мукачевська хорова школа у 2011 році пройшла державну атестацію з відзнакою. Основне завдання хорової школи – це в першу чергу комплексне музичне виховання і основи професійної музичної освіти та концертна діяльність, метою якої є розвиток української хорової культури і однозначно популяризація високого академічного музичного мистецтва. Хорова школа працює за 8-річним і 11-річним навчальним планом. На цьому хочу наголосити, бо за таким навчальним планом наша школа працює єдина в Україні. Перша ланка початкової музичної освіти – це 1-8 класи навчальний план, який входять в курс, сольфеджіо, ведення в історію мистецтв, музична література, фортепіано.
Далі кращі з учнів продовжують навчання в 9-11 класах, де здобувають середню музичну освіту, вивчаючи хоровий спів, сольфеджо, музичну літературу, елементарну теорію музики, гармонію, аналіз музичних форм, диригування, сольний спів та інші предмети за вибором. Після закінчення 10-11 класів учні володіють знаннями і навичками, необхідними для продовження професійного навчання у вищих навчальних музичних закладах. І прикладів таких багато, про що я скажу пізніше, як ви тут гарно сказали, батько радіє за успіхи своїх дітей. Багато випускників хорової школи обрали музику своєю професією, стали диригентами, співаками, композиторами, вчителями музики, але найголовніше, і це дійсно є найголовніше, є те, що музика і спів стали невід'ємною частиною їхнього життя. Важливу роль в цьому, звичайно, належить комплексній системі музичного виховання, наголошую комплексній. Бо сольфеджо – це найулюбленіший предмет в хоровій школі, на превеликий жаль, який поки що є проблематичним і є великою проблемою виховання музикантів у мистецьких навчальних закладах. Чому? Тому що сольфеджо – це основа співу. І тому ми в цьому проблеми, звичайно, не маємо, а навпаки, ми в цьому бачимо тільки позитив. Важливу роль, так, звичайно, належить комплексній системі музичного виховання і концертній діяльності. Не тільки музична освіта, яку ти здобуваєш в класі, це активна концертна діяльність і, звичайно, та музика, яка не може залишити рівнодушним кожного від маленького до великого співака. І та справжня музика, на якій ми і покликані формувати справжній художній смак і, звичайно, і культуру, і ті навички професійні, які захоплять їх цим мистецтвом і зроблять в перспективі і професійними музикантами. Ну, до прикладу, концерт ведення величає, Господи, вся літургія Іоанна Златоуста, Миколи Мавдовича, твори Бортнянського, Лисенка, Верхівського, Кошиця і Стеценка – це в першу чергу, це основа нашої репертуарної політики. Кантати Баха, 157, 147, 212, меса соль мажор Шуберта, кантати Регіна Цилі, частини із великої меси до мінор Моцарта, кантата Стабат Матер Перголезі, четверта частина з німецького реквієму Брамса, меса Бревіс.